В Росії розпочали завершальний етап розробки модернізованого військового комплексу протиповітряної оборони панциря СМСВ. Компанія Ростех повідомила, що випробування нової модифікації зенітного ракетно-гарматного комплексу наближаються до завершення. Перевірки вже підтвердили відповідність комплексу вимогам, що ставляться Міністерством оборони Росії. Розробку здійснює тульське підприємство конструкторське бюро приладобудування, яке входить до холдингу високоточні комплекси корпорації Ростех. Новий комплекс розробляється спеціально для забезпечення прикриття військ у будь-яких умовах, він призначений для супроводу військових групувань в бездоріжжях. Озброєння ЗРГК розташовано на новому гусеничному шасі. Це дозволяє комплексу ефективно супроводжувати та захищати піхоту та системи протиповітряної оборони при руху по снігу та бездоріжжях. Зазначається, що новий комплекс має два типи зенітних ракет на вооруженні, збільшену зону ураження, деталі характеристик не розголошуються. Поява у військах ЗРГК, панциря СМСВ, суттєво збільшить можливості протиповітряної оборони на низьких висотах та у ближній зоні, зазначили в російській корпорації. У комплексі використовується новий радар з активною фазовою антенною решіткою, який може виявити цілі на відстані до 80 кілометрів. Припускається, що одна бойова машина панциріс СМСВ» може одночасно вогнево використовуватися для перехоплення 16 цілей протягом однієї хвилини. Максимальна дальність перехоплюваних цілей становить до 80 кілометрів.